вітаю. Підсумковий випуск новин в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І спершу коротко про такі теми. Прозорий офіс, який надаватиме 84 види соціальних послуг, відкрили сьогодні у Хмельницькому. Троє хмельничан травмувалися в аварії на Тернопільщині. Вони перебувають у лікарні. В рамках днів сталої енергії хмельничан навчають, як берегти енергоресурси і тепло. Прозорий офіс відкрили сьогодні на вулиці Перемоги, 10Б у Хмельницькому. Наразі це перший у місті центр з надання соціальних послуг, де можна зареєструватись в електронній черзі та побачити, як вона рухається на табло. Прозорий офіс надаватиме 84 види послуг жителям трьох мікрорайонів Хмельницького – виставки Заріччя та Озерної. В офісі обладнали пандус, є дитячий куточок. А записатись в електронну чергу відвідувачам допоможе працівник центру при вході у приміщення. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон. Новий прозорий офіс розташувався у приміщенні колишньої аптеки на вулиці Перемоги, 10Б. На реконструкцію приміщення з міського бюджету за 3 роки витратили понад 4,5 мільйони гривень. Ще майже 3 мільйони на комп'ютери і меблі за урядовою програмою створення прозорих офісів виділило Міністерство соцполітики, сказав міністр Андрій Рева, який приїхав на відкриття. У новому офісі на вулиці Перемоги, 10Б, у Хмельницькому надаватимуть 84 послуги населенню. Загалом планують обслуговувати понад 25 тисяч людей. До 20 хвилин у черзі. Так одночасно прийматимуть до 30 відвідувачів. На першому поверсі в нас знаходиться сектор очікування, облаштований дитячим куточком. Є сектор заповнення заяв, є стійка інформатора, забезпечено електронною чергою. Інформатор буде надавати першу консультацію відвідувачам та допомагати зробити електронний запис на чергу. На першому поверсі в нас є кабінети, які будуть безпосередньо приймати відвідувачів, приймати заяву, надавати консультації, необхідні документи. Другий поверх у нас облаштований під опрацювання, відповідно вже винесення рішень щодо призначення усіх видів соціальних допомог та житлових субсидій. Вибираємо прийом документів. Ще консультація, потім вже з документами. Вам вибиває талончик, да, і відповідно на табло. Ти самий день. Да, в той самий день. Да. Попередній запис буде пізніше. Да. Ну, переважно людина, якщо приходить на консультацію, буде приймати 5 спеціалістів. Я поновлюю, то так не треба приходити, так роблю і чекаю. Так, так, так. Спокійно підійшла, записалася, взяла талончика, сижу, чекаю на табло і заходжу спокійно. Жителька мікрорайону Заріччя Тетяна Веселовська прийшла, аби оформити субсидію. Може, вийде, щоб оформити субсидію, бо мені субсидії не дають, бо в мене є заборгованість. Як 1809 гривень по теплу є заборгованість, я не зможу її заплатити, бо в мене пенсія 1503 гривні. Допомога 1452 гривні. Я не в змозі я потягнути. Бо в мене дуже багато грошей йде на лікарню. Новий центр соціальних послуг наразі єдиний такий у Хмельницькому. Саме такого складу офіс, де є електронне табло, де є екран, де висвічить номер черги, вікно спеціаліста, він є перший. Але в кожному мікрорайоні міста, на Тернопільській, біля першого автовокзалу по вулиці Шевченка, цей офіс на Зарічанській. Є офіси, які теж дають можливість людям звернутися до працівників соціальної сфери і отримати соціальні послуги щодо призначень різних видів соціальних допомог і консультаційно-роз'яснювальну роботу. Тому, я думаю, це є перший офіс, але в перспективі ми бачимо позицію Міністерства соціальної політики і міського голови, що саме офіси, які вже діють, вони будуть переобладнані в сучасних умовах. Центри соціальних послуг у форматі прозорого офісу планують створити у 8 містах та 8 тергромадах різних регіонів України. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Троє хмельничан травмувались в аварії на Тернопільщині. Нині вони перебувають у Збарівській районній лікарні. Усі при свідомості, повідомив лікар-травматолог Михайло Сава. ДТП сталося близько 3:00 ранку поблизу села Чорний Ліс Збарівського району. За словами заступника начальника відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Тернопільщини Олександра Марченка, водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком марки «Фольксваген». Саме в ньому і їхала сім'я з Хмельницького. Водій та дві пасажирки ВАЗу загинули на місці аварії. Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись в напрямку Тернополя, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Фольксваген».
На місці пригоди було зафіксовано, що кінцеве розташування транспортних засобів та слідова інформація знаходиться повністю на смузі руху автомобіля Volkswagen. У водія автомобіля Volkswagen відібрано взірці крові для подальшого дослідження на вміст алкоголю. Також у водія ВАЗ в Тернопільському обласному судово-медичному морзі буде відібрано взірці крові для подальшого дослідження на алкоголь. За даним фактом, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто це порушення правил безпеки дорожнього руху та що спричинило загибель двох і більше осіб. Сьогодні у центрі Хмельницького працівники відділу енергоменеджменту міської ради пояснювали перехожим, як зберегти тепло в оселях, заощадити електроенергію та зменшити викиди вуглекислого газу. Захід влаштували в рамках днів сталої енергії, які триватимуть в обласному центрі впродовж тижня. Світлана Поробок – далі. Як зберегти тепло в будинку та заощадити електроенергію, перехожим розповідають працівники відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради. Працівниця відділу Наталія Плеканець каже, тема цікавить і дітей, і дорослих. Осінь приходить, новий опалювальний сезон, збільшуються платіжки за використання енергоносіїв, і наші люди думають, що ж зробити. Тому ми саме розказуємо, що їм зробити, щоб зменшити їхні споживання. Зацікавленим роздають буклети. Які є програми міські, які є державні програми, де можна залучити фінансування. Поряд в екобусі комунального підприємства «Спецкомунтранс» працівники другий день збирають відпрацьовані батарейки, акумулятори та інші шкідливі для довкілля побутові відходи. За вчора і за сьогодні ми зібрали 40 кілограм батареї. Завтра віддихаємо, четвер теж віддихаю, п'ятницю за Гудзірно. Дні сталої енергії у Хмельницькому, нагадаю, започаткували минулого року. Місто Хмельницький стали підписантами угоди мерів. Це європейська ініціатива, яка об'єднує муніципалітети по всій Європі, які намагаються зменшувати свої споживання енергоресурсів і зменшувати викиди СО2. Дні сталої енергії розпочалися в понеділок і триватимуть до п'ятниці включно. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділляцентр». Ви дивитесь підсумковий випуск новин і далі про такі теми. Дві розумні зупинки у Хмельницькому продовжують облаштовувати електронними табло та сітілайтами. У єдиній в Україні хмельницькій школі іконопису «Нікуш» відкрилася виставка «Хмельницький з Богом у серці». 88-й театральний сезон в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відкривають серію прем'єр. Дві розумні зупинки у Хмельницькому продовжують облаштовувати електронними табло та сітілайтами. Сьогодні представники компанії, яка встановила зупинки в нашому обласному центрі, працювали на вулиці Подільській. За словами заступника міського голови Андрія Бондаренка, облаштування цих розумних зупинок мають завершити до кінця тижня. Далі візьмуться за ті, що розташовані на вулицях Бандери та проспекту Миру. Подробиці далі у сюжеті. Це вулиця Подільська обласного центру. Саме тут сьогодні почали облаштовувати електронними табло та сітілайтами розумні зупинки. Камі компанії встановлює це цифрове табло, яке в подальшому буде відображати прибуття громадського транспорту безпосередньо на зупинці. Буде давати інформацію по маршрутно по транспортному засобу, який безпосередньо буде наближатися до зупинки. Дана зупинка буде обладнана системою відеоспостереженням, буде освітлення, буде графіки руху розкладу транспортних засобів. За словами комерційного директора компанії, яка подарувала розумні зупинки Хмельницькому Андрія Умінського, вони будуть такі ж, як і в Ужгороді, Івано-Франківську та Рівному. Буде підзарядка до мобільного телефону, це обов'язково, камери відеонагляду, для того, щоб зупинка стала усім безпеки. Четвертий Wi-Fi будемо роздавати на зупинці, п'яте зробимо тривожну кнопку, яка буде викликати диспетчерів. Хмельничанка Галина Бевза новою зупинкою не задоволена. Магазин, ринок, поліклініка. Три чоловіка там, три чоловіка там. По-перше, висока. Від дощу тут не заховається. Бачите, куди дощ іде? Це, оце для людей кажуть. Зробили для людей. Що мені з того комп'ютера, що він там є? Іншої думки Іван Макарчук, який живе поряд із розумною зупинкою на Подільській. Я це не знав, але якщо це воно буде, то подивіться телефон, якщо щось случиться, можна сюди буде подзвонити.
не треба буде зарядити. І зарядити, не треба буде бігти далі. І що буде інтернет, хай буде інтернет. Якщо ми вже йдемо в Європу, якщо нас ведуть в Європу, то давайте будемо жити по європейських стандартах. Всього у Хмельницькому до кінця року мають встановити 5 розумних зупинок. Кожна коштує, в залежності від розміру, від 160 до 180 тисяч гривень. З міського бюджету на розумні зупинки гроші не виділяли. Їх власним коштом встановлює житомирська фірма. Далі обслуговувати розумні зупинки буде комунальне підприємство «Електротранс». Місто має обслуговувати ці зупинки. Ну, якщо говорити про оплату електроенергії, то це приблизно 150 гривень на місяць. Прибирання, ну, у випадку, якщо зупинки будуть пошкоджені, то також доведеться коштами комунального підприємства їх ремонтувати. Але ми сподіваємося, що в нас свідомі громадяни, і таких випадків буде, ну, або буде мало, або взагалі не буде. Такі ж табло та сітілайти обладнають на розумних зупинках, що розташовані на вулиці Бандери та на проспекті Миру, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Відкриють їх на День міста. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. У хмельницькій школі іконопису «Нікуш» відкрилась виставка ікон до Дня міста «Хмельницький з Богом у серці». Перед відкриттям у виставковій залі та за її лаштунками побувала Світлана Поробок. Вона розповість подробиці. Ікони пишуться на дерев'яних дошках двох порід дерев – липи або ж кипарису, каже директор Хмельницької школи «Нікуш» Микола Бенедищук. Перед написанням дошку готують, покривають ляною тканиною та левкасом, сумішу перепаленої крейди з клеєм тваринного походження. Оцей левкас наноситься 3-4-5 шарів. Для чого це робиться? Коли навіть десь і піде дошка, і буде утворюватись тріщина, то всі шари відразу не тріскають, тріскають по одному. І це може бути на протязі 40-50-60 років. Один тріснув, потім слідуючий. Тому 4, а ми на деяких великих роботах, то по 5-6 шарів. Опісля дошку металізують сусальним золотом і вже на такому тлі пишуть образи стійкими темперними фарбами. Цю техніку Микола Бенедищук вивчав у грецьких майстрів. Я зв'язався з майстром великим Костасом Георгедісом у Греції. І він запропонував мені давати їм уроки нашого академічного письма. І в той же час я мав можливість вивчати вже візантійську техніку письма. Ну, в 96-му році, коли я закінчив, я отримав там диплом. Я повернувся сюди і заснував першу студію в Україні тоді. В 2005 році ми її зареєстрували вже як першу в Україні школу. Відтоді й дотепер Хмельницька школа іконопису «Нікуш» – єдиний в Україні ліцензований заклад, де навчаються писати лики святих. Заступниця директора Світлана Михайлова каже, коли в місто приїздять туристи, передусім хочуть побачити їхню школу іконопису. Більшість людей, які приходять до нас на виставку, відвідувачі, вони впевнені, що це професійні майстри, які навчались в вищих навчальних закладах, але дуже дивуються, коли дізнаються, що це і роботи учнів. Є що показати, тому я думаю, що виставка дійсно є унікальною і вразить будь-кого. На виставці ікон «Хмельницький з Богом у серці» представлено 30 робіт 30 авторів. Це 4 викладачі та 26 учнів, які займаються у школі іконопису 3-4 роки. Учнівські роботи для виставки, каже директор, вибрали кращі, бо всього в Нікуші навчаться 108 учнів різного віку. Виставку до Дня міста оновили не тільки іконами. До Дня міста в цьому році ми оновили нашу експозицію тут живописом на біблійну тему. Вишитими рушниками в українській тематиці, це ручна робота теж. Цікава одна ікона – це козацька ікона «Покрова з козаками». Її не було в природі, це по замальовках зроблено. Експонуються в Нікуші копії дерев'яних храмів часів Київської Руси, які за малюнками виготовив хмельничанин Олег Борисов. Храми, в яких уже в природі не існує, у нас є колега, який от відроджує. Виставка діятиме до кінця жовтня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Другий літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» 28 вересня стартує в Хмельницькому. Учасниками фестивалю, каже його директорка Тетяна Родіонова, будуть перекладачі, літератори, поети, музиканти, видавці з України і сусідніх країн.
Безумовно, нам сподобалося. Це, правда, був такий пілотний запуск, скажімо, та власними силами. Цього року в нас є вже більше підтримки. У нас є підтримка Українського культурного фонду, фонду відродження, тобто вже є якісь партнери, завдяки яким ми можемо далі продовжувати більш масштабно, більш якісно робити цю подію. Подивую цікавою програмою, однозначно, в нас буде дуже багато учасників з різних міст, навіть не тільки з України, а в нас буде україно-німецький проєкт «Ландшафт» на відкритті ввечері в перший день, в п'ятницю, і кожен день буде завершуватись якоюсь такою цікавою музично-літературною подією, яка, думаю, сподобається багатьом глядачам. У програмі фестивалю, каже Тетяна Родіонова, фахові та мистецькі події, презентації новинок перекладної літератури, дискусії з літераторами та перекладачами, зустрічі з видавцями. Суспільний мовник Хмельниччини висвітлюватиме події фестивалю, адже, нагадаю, ми є інформаційним партнером фестивалю «Трансляторіум». 88-й театральний сезон в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького відкриють серію прем'єр. Про це повідомив директор театру Андрій Ковальчук. 30 вересня покажуть виставу «Собака на сіні» за п'єсою Лопе де Веге. Ми будемо бачити це як грандіозний день, грандіозне відкриття. По-перше, Людмила Колосович, як режисер, має неабиякий досвід у постановці цього спектаклю. Ця вистава вона відбувається не вперше в Україні. Близько 5 міст вони вже мають у репертуарі цей спектакль. Але ця вистава дуже популярна. Ми очікуємо на неї. Не буде неодноразовий показ, буде після прем'єрний 7 числа, 7 жовтня і 10 жовтня також. У новому сезоні на глядачів очікують ще дві прем'єри, каже Андрій Ковальчук. Через місяць у нас буде прем'єра вистави «Одруження за Гоголем» за постановкою пана Володимира Борсяка. Також в листопаді місяці плануємо прем'єру вистави «Свято онлайн», це і грантова вистава, режисер Анатолій Петрович Пундик. Ми щойно відбули 18 вересня фестиваль «Тернопільські вечори» в місті Тернополі, де були запрошені, і там грали виставу «Скупий» Мольєра. 23 жовтня нас запросили в Чернівці на їхній регіональний щорічний фестиваль, де ми також веземо виставу «Собака на сіні». Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!